Вона дислокується на території Вінницької області. Вона здійснює патрулювання спільне з працівниками УМВС України в Вінницькій області. І в разі участі у масових заходах вона залучається. Ну, як правило, це в резерві. Тобто вони перебувають за місцем дислокації. В даному випадку, знаючи ту ситуацію щодо участі в заходах і щодо, будемо так казати, призивів до того, які раніше були, це ж, будь ласка, в інтернеті, на всіх фейсбуках і так далі є, то Національна гвардія була в резерві, вона перебувала на території УМВС. Ну, коли почали вже кийки застосовуватись, не міліцію в першу чергу, коли почали застосовуватись газ і так далі, то в даному випадку Національна гвардія... Установлено ну, ким? Там газ. Все на відео є. Ну, давайте вже закінчу, будь ласка. Так, да, ви можете назвати да. Прізвище людей. І, значить, Національна гвардія була доставлена, переїхала, вірніше, в двір адмінбудівлі обласної державної адміністрації, обласної ради. Після чого, коли вже почали кидати, ламати двері, повибивали вікна, то вони перейшли в приміщення безпосередньо. Біля, будемо казати, всередині, знизу стали стримати натовп з урахуванням, що, ну, ми розуміємо, і пошкодження, і ту загрозу, яку вона становила до громадян. В зв'язку з чим транспортні засоби, на яких вона пересувалася, дійсно були кугуари. І ні для яких іншої, ніякої іншої мети щодо їх використання там і не було. От і вся, що касається така історія невелика щодо застосування резерв.